День, наші любі, шановні гості, ми раді вас вітати в нашій скромній, але такій затишній галереї мистецтва. Тож, пропонуємо вам зануритись в неймовірний світ сучасного живопису. Різноманітні техніки та автори, несподівані сюжети і теми. І з цим усім ми познайомимося сьогодні ближче. І з цим світом сучасного мистецтва. Сьогодні в нашій залі експонуються роботи викладачів школи. Учні класу образотворчого мистецтва, в свою чергу, підготували для вас цікаві презентації за темою нашого вечора. Існує неймовірне різноманіття напрямків та стилів в образотворчому мистецтві. Найчастіше вони не мають будь-яких виражених кордонів та можуть плавно переходити з одного в інший, при цьому знаходячись у непреривному розвитку протидій та зміщень. Пропонуємо вашій увазі добірку найпопулярніших та, на нашу думку, стилів живопису на сьогоднішній день. І так, розпочнемо знайомство із прекрасним, із оп-артом. Допоможе мені з цим учениця 4 класу Чупікова Аліса з її презентацією «Оп-арт або в світі ілюзій». Століття, що використовує різні зорові ілюзії, засновані на особливості сприйняття плоских і тристорових фігур. Оп-арт звертається до так званого геометричного абстракціонізму, представником якого був Віктор Вазарелі, основоположник оп-арт. Можливості оп-арту знайшли деякі застосування в промисловій графіці, плакаті, зображувальному мистецтві. Сусідню популярність оп-арт отримав у 1965 році після нью-йоркської вистави «Чутливе око» у музеї сучасного мистецтва. А на виставці «Арти Пієра 77», що проходила в 1977 році в Болонії, демонструвалися твори цього напрямку – Віктора Вазарелі, Інніо Фінці та інших. Оптичне мистецтво – мистецтво оптичних ілюзій, що опирається на особливості візуального сприйняття. Сприйняття малюнка заставлено на оптичні ілюзії, зображені своє не тільки на полотні, але й в дійсності, в очах і в голові глядача. Оптичні ілюзії допомагають виявити деякі закономірності зорового сприйняття, тому їм приділяли велику увагу психологи. Сконструйовані ними візуальні тести мали експериментальний характер. При сприйнятті реальних об'єктів ілюзії виникають рідко, тому, щоб виявити сховані механізми людської психології, необхідно було поставити оп-арт незвичайні умови, змусити його вирішувати нетипові завдання. Щоб досягти зовнішніх оптичних ефектів, оп-артисти використовують матеріали, які не застосовують в живописі. Метал, скло, пластик, які мають поверхні, що відбиває. Та ж ці навела художників на думку, використовувати виразні можливості тканини і прозорих матеріалів. Улюблені прийоми для реклами і друку, що шокує, досягає негайного результату. Як сказав Віктор Вазарелі, витвір мистецтва – це не те, що може сплутати з оточуючим світом. Це те, що від нього відрізняється. Дякую за увагу. Тож, живопис завжди був особливим предметом мистецтва. Умілі руки художника тонко відчувають швидкоплинний рух пензля, чистоту і насиченість фарб. Кожне полотно відрізняється від попереднього, залишаючись унікальним. Такими ж унікальними є живописні роботи наступного напряму сучасного живопису – гіперреалізму. А розповість нам про нього учениця 5 класу Кривонос Анастасія. Зустрічайте! Гіперреалізм – це популярний напрямок живопису, в якому об'єкти зображують з максимальною схожістю з фотографічними картинами. Картини є своєрідною копією фотографії, але не в буквальному сенсі. Їх тематика варіюється – портрети, натюрморти, пейзажі сільські та міські. Гіперреалізм передає реальність аналогічного фотореалізму. Головними темами творчості являються соціум, проблеми суспільства, політичні та культурні теми, реклама та інші об'єкти.
Художники фокусують свою увагу на блискучих поверхнях, таких як полірований автомобіль, скло, водяна гладь, пластик, метал. Роботи в стилі гіперреалізму повинні бути не просто копією реальності, вони повинні передавати більше, ніж сама реальність. Гіперреалізм характеризується більш складним фокусом на об'єкті. Фактури, текстури, ефекти світла та тіні є яснішими та чіткішими, ніж на формі. Вони більш виражені, ніж в реальності. Гіперреалізм – це напрямок другої половини 20-го століття. Але він і досі продовжує розвиток в різних своїх формах та проявах. Дякую за увагу! Шановні наші гості, зверніть, будь ласка, увагу на гіперреалістичні картини, які експонуються в нашій невеличкій галереї. Роботи виконані в техніці масляного живопису, деякі за допомогою аерографу та акрилової фарби. Ви їх можете бачити на стінах. Виконання робіт аерографом дозволяє напівтонам змішуватись в картині більш плавно, що надає сюжетам реалістичності. Я думаю, дивлячись на них, кожен відмітить для себе щось особливе, щось незвичне. Далі ми ближче познайомимося із, напевно, найбільш відомим для всіх жанрів, для всіх вас жанром, які були представлені і будуть на нашому творчому вечорі. Це поп-арт. Поп-арт – це популярне мистецтво, відносно новий жанр в образотворчому мистецтві, в якому зображуються об'єкти чи персонажі з масової культури. Поп-арт став відповіддю на експресивний абстракціонізм, який набрав широкої популярності в 50-х роках минулого століття. Американські критики довгий час не сприймали поп-арт, так як вважали його жанром із мистецтва реклами. Художники ж використовували мотиви буденного, загальнодоступного, банального в житті, того, що можна легко пізнати. Телебачення, реклама, комікси, радіо, картинки журналів, звичні образи масових засобів інформації. Вони стали суб'єктом зображення в поп-арті і почали прирівнюватися до таких символів прекрасного, як, наприклад, Джоконда або Венера Мілоська. Іконографія поп-арту дуже специфічна. Вона охоплює портрети, символи естрадного співака Елвіса Преслі, президента Джона Кеннеді, актриси Мерлін Монро та багатьох інших культових постатей культури 20-го століття. До речі, портрет Мерлін Монро ви можете бачити в нашій експозиції. Створювалися також гігантські бутерброди за вишки в 3 метри, скульптура у вигляді тюбика губної помади, копії пляшок, лампочок, муляжі їжі, зроблені із гіпсу, картону та покриті акрилом. Венді Ворхол традиційно вважається провідним художником і навіть художником-засновником поп-арту. Багато місця у його творчості належить портретному живопису, традиційному жанру, який розкриває особистість та внутрішній світ людини. Тож, як ми встигли вже зрозуміти, в стилі поп-арт зображувалися популярні та всім відомі особистості, такі як Мерлін Монро чи гурт Beatles. А для нас самими знаменитими і найпопулярнішими є вчителі нашої музичної школи. Тож, я думаю, ви зі мною погодитесь, правда, діти? Да. Є вони для нас популярними чи ні? Да. Тому зараз ми їх запрошуємо на нашу сцену, де на них чекатиме маленький сюрприз. І так, ми запрошуємо нашого викладача гітари Сергія Юрійовича Свящова та керівника оркестру викладача Добре Бандури нашу Олександру Сергіївну Корж. І так, у нас для вас є невеличкий сюрприз. А що? Що з нашим глядачем було видніше. Сергій Юрійович, Олександра Сергіївна, пізнаєте себе чи ні? Так, схоже? Схоже? Можете роздивитися їх ближче, у нас є на цей час. А сам ти точно глянув, похоже чи ні? Я розумію, так я пересувала. Так, так. Присядьте. Похоже. Здається, схоже, так? Вдалося нашим художникам здивувати наших викладачів чи ні? Так. Вдалося? Здивували ж? Можна ці картини взяти з собою. Це наш подарунок вам.
виразити таку схожість, ну це взагалі шедевр. Дякую. Але зараз для вас ми покажемо відео про популярний міський образотворчий напрям, такий як 3D-малюнок. Це малюнки на асфальті, на стінах, ну, зазвичай це малюють на дорогах. Тож дивіться та насолоджуйтесь, будь ласка.
сучасні творці занадто захоплюються пошуками індивідуальності, якихось виразів, виразності способів. Але ж з іншого боку, з таких пошуків і народжуються нестандартні способи вираження думок та фантазії, правда? Я запрошую на нашу сцену викладача Близнюківської музично-дитячої школи Самохіну Анну Едуардівну, яка покаже нам незвичайний фантастичний малюнок. Тож, давайте її підтримаємо, так? Світ в образи і звертати увагу глядача на прекрасне, що є у світі. За допомогою саме цього напряму сучасного живопису художникам вдалося відкрити глядачу дещо особливе, що криється у повсякденному. І це реалізм. Ми запрошуємо ученицю 5 класу Рябухіну Ірину, яка розповість нам про сучасний реалізм більш детально. Зустрічайте її! Сюжети з вулиць, кафе та клубів, а також відверті зображення людських тіл.
Це рівно, що музичний метод викупав багатьох людей – середнього та вищого класу. Для попранців – так і в Англії, для реалізму – так і не прибувся. Головною метою реалізму – володіти відійшись від ідеального, як це було прийнято в центральній античній міфології, майстрами епохи відродження. Таким чином, реалісти зображували звичайних людей в звичайних ситуаціях. Тим, що лишається достатньо популярним і наш час. Ставши перед відчуком імпресіонізму та поп-арту. Дякую за увагу. Живопис унікальний. Він зберігає в собі таємниці творця, і зрозуміти їх може не кожен. Боді-арт – це один із таких унікальних та старовинних видів живопису, який користується неймовірною популярністю навіть в наш час. Розповість нам про нього учениця 4 А-класу Гризова Маргарита. Зустрічайте! Об'єктом творчості і тіла людини. Боді-арт – це достатньо широке поняття, яке включає в себе різні види прикрашання людського тіла. Сюди відносять пірсинг, татуювання, розпис тіла і багато іншого. Тому боді-арт можна як захоплювати, так і налякати. Викликати боді-арту потрібно шукати великі давнини. Людина прагнула прикрасити своє тіло у всі часи. Наші предки розписували своє тіло фантастичними малюнками. Робило все для того, щоб закликати страх на своїх ворогів. Крім того, такі малюнки вказували статус людини в суспільстві, використовувалися в ритуальних обрядах. До сих пір традиції розвитку тілу існують у аборигенів Африки, Південної Америки та Австралії. Так, наприклад, корінні жителі Австралії під час танці традиційно розмальовуються різнокольоровою охрою та природною вивою. Зрозуміло, що в сучасному світі боді-арт уже не виконує свої початкові функції. Сьогодні він дає чудову можливість для самовираження, дозволяє проявити свою індивідуальність та чудову підходу для тих, хто любить змінюватися. Якщо підходити до процесу творчо, то своє тіло можна перетворити в справжній вибір мистецтва. В наші дні боді-арт достатньо широко використовується не тільки в розважальних, але й в рекламних цілях. Розважання в цілях малюнки на тіло не лишиться просто для краси або для походу на вечірку і на день народження. В наші дні боді-арт використовується навіть у психології. Достатньо популярна методика психологічної корекції за допомогою нанесення масок. Побачити зразки боді-арту можна на обличчях багаточисленних футбольних фанатів. Це стало для нас цілком повсякденним видовищем. Також достатньо сучасний розпис по тілу знаходиться на стику графіки, декоративно-прикладного мистецтва, макіяжу та дизайну. Можна припустити, що мода на боді-арт буде ще не одне десятиліття. Дякую за увагу. Дякую, наші Маргариті. А в мене до вас виникло маленьке питання. Чи всі уважно слухали розповідь нашої Маргарити, так? Шановні глядачі, скажіть, будь ласка, з якою метою взагалі виник боді-арт? Щоб раніше це боді-арт робився для того, щоб вороги боялися, що падають. Правильно, щоб накликати страх на ворога. А крім того, на що іще вказували малюнки на тілі наших предків? Так. На день народження, на свята і на дискотеку. Не зовсім правильна відповідь. З якою метою ще їх наносили, окрім страху? Привернути до себе увагу. Розлічити, з якого я прийняла. Олена Миколаївна, правильна відповідь. Правильна відповідь. Так, для того, щоб відлічити, з якого ти племені і який в тебе статус. Не дуже уважно слухають наші глядачі, ай-яй-яй. Мабуть, задивилися на картинки, так? Ну що ж, я сподіваюся, що за цей вечір ви дізналися багато цікавого, так? Ми трішки перевірили, наскільки багато. Ну, побачили багато нового. Та наостанок ми підготували для вас дещо особливе.
Наші викладачі та учні класу образотворчого мистецтва створили для вас дивовижний образ в стилі боді-арт. Зустрічайте, фантастична нечай Наталя! Ми кажемо вам всього до побачення, до нових зустрічей. Приходьте ще, та вже не сьогодні. Хто не встиг подивитися нашу галерею мистецтва, може її ще подивитися. У вас є на цей час. Дякуємо за увагу. Пойди звук. Молодцы. Все, что длинное, качественное, да? Не, ну хорошо. Много, бачите, узнали и боди-арт, и реализм. Багато слова. Господа, ты получили, да? Классно.